Урочисте відкриття приміщення мером Парижа. За 1 800 000 євро місто викупило порожню будівлю, що раніше належала банку, та відремонтувало її. Тепер тут розташовані невеличкі студії та квартири. Таке перетворення – досягнення активістів у боротьбі з нестачею житла в Парижі. Україні майже 2,5 мільйони порожніх будівель. Це багато. І це набагато більше, ніж будь-коли. Якщо нове житло практично не будується, особливо соціальне, тоді треба використовувати таку нерухомість, тобто і такі офіси. На це сподіваються 16 сімей з півночі Парижа. Вони нелегально мешкають у одній офісній будівлі, як от Лакомб. Батьки втратили роботу та вже 6 років чекають на соціальне житло. Я почуваюся тут як вдома. Я знаю, що це тимчасово, мабуть, мене звідси виженуть. Однак тут я відчуваю усталеність. Стабільність, якої бракує багатьом. Стихійне заселення так само типове для міста, як і порожні будівлі. Уряд планує звести 500 тисяч квартир у наступні 4 роки. Ми повинні дати відповідь кризі житла. Сьогодні у нашій країні 3,5 мільйони людей не мають гідних помешкань. Їм стає все важче знайти квартиру по кишені. Тож ми маємо щось робити, аби змінити ситуацію. Перетворення офісних приміщень на житлові. Чим не модель для вирішення проблеми?